Ви сказали, в мене нічого не горить, я говорю, горить. Так. Я не виходжу на вулицю. Ви мені сказали, що вийшли на вулицю. Ви сказали, вийдіть подивіться, я виконав ваш наказ. Час комендантська година. Так. Заборонено перебувати на вулиці. На вулиці. На вулиці. А я ви тільки що виходили. Та ви мені сказали, вийти. Вийдіть з машини, я вам кажу. Чого? Ще раз повторю, вийдіть з машини. Для чого? Так я підозрюю, що вас там гранати чи що. Вийдіть з машини. Вийшов, все. Вийшов. Другий теж, хай буде. А телефон? Оцей телефон в мене впав, телефон, документи там. Посвідчення. Та чого ти нервний? Та я не нервний.